Дикий степ поблизу селища Комишуваха. Рослини тут вивчають наукові співробітники регіонального ландшафтного парку Краматорський. Фахівці кажуть, зазвичай першоцвіти на цьому місці з'являються наприкінці березня. Втім, через аномально теплу зиму шафран, пчінка та проліски вже розпустилися. Цьому, звичайно, зраділи дикі бджоли. Ці маленькі квітки нормально переносять нічні заморозки, але найбільше загрожує червонокнижним рослинам люди. Зривати першоцвіти не можна, бо це обов'язково відобразиться на всій екосистемі регіону, стверджують співробітники парку. Вони дуже тісно пов'язані з іншими елементами цієї екосистеми. Вони слугують як і місцем для харчування будь-яких камах, тобто то перетинчасто крилі, наприклад, бджоли або навіть якісь оси, які харчуються за рахунок їх пульці або збирають нектар. Маленькі сині краплинки – це проліски з жовтими пелюстками, пщінки та зірочки. Але справжнє диво на лугу – тут червонокнижні шафрани. Неповторні кольори приманюють не лише комаха, а й людей. Однак зірвані квіти зів'януть швидко, розповідають науковці. Це може і день бути, може кілька днів, залежно від виду. Тому, якщо ми збирає хтось первоцвіти, приносить додому, то не треба сподіватись на те, що вони довго простоять у воді. До того ж, навіть за одну зірвану квітку поліцейські можуть завести справу, а порушникам загрожує грошове стягнення. То якщо людина незаконно зірвала цю рослину, то передбачено штраф від 510 до 1700 гривень. Утім, ніхто не забороняє вирощувати першоцвіти на власних подвір'ях, зазначають правоохоронці та біологи. Однак продавати ці рослини можна лише в дозволених місцях. Якщо поліцейські побачать порушення, то вилучать квіти та оштрафують. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».